Олег Синютка, вам слово. Реакція на те, що ми почули. Тут навіть ми якби не хочемо заглиблюватися і слова його аналізувати, тому що вірити йому теж навряд чи можна, коли він каже, що там не буде застосована ядерна зброя. Хто зна? Він потім скаже, що це не він застосував, а ми застосували проти себе. Тому що про Запоріжжя, атомну електростанцію, він говорить, що ми ж не можемо самі по собі стріляти. Це не ми стріляємо, це стріляє українська сторона. Ну і так далі. Ми, думаю, що були свідками виступу такого собі геополітичного лузера, який мав мрію підняти чи повернути Росію до статусу Радянського Союзу, коли існував двохполярний світ, Сполучені Штати і Радянський Союз. І мрія Путіна була це повернути оцю видиму могутність Росії до рівня Радянського Союзу і знову створити оце протистояння. Ми сьогодні бачимо, що ця бульбашка, очевидно, луснула і не тільки в очах Західного світу, Китаю, а вона, напевно, вже починає лускати і в очах дуже багатьох росіян, які про це ще не говорять публічно, але я переконаний, що на кухні такі розмови вже в московиті обов'язково починаються. Бо сьогодні зрозуміло, що Путін не зумів справитись з Україною. І справа навіть не в його там заявах про три дні і Київ, про Донбас і так далі. Справа в тому, що сьогодні уже всі військові, невійськові експерти розуміють, що московська армія в Україні суттєво просунутися вперед не може. Вони можуть втратити і втратять ті території, які вони окупували, більше загарбати в Україні вони не зможуть. Це очевидно. І очевидно, що Росія програла колективному Заходу, тому що останній, власне, аргумент Путіна – мобілізація, він уже по факту проти України використаний. Він не приніс ніякого успіху московитам. Аргумент проти колективного захисту – це ядерний шантаж. На сьогоднішній момент, мені видається, теж уже знятий з порядку денного, тому що ті посили, які західний світ передав Путіну, очевидно, привели до сьогоднішнього його виступів. Тому сьогодні ми мали виступ геополітичного лузера, для якого, напевно, важливо, напевно, не стільки не втратити владу, як не закінчити десь на смітнику в Росії. І ця перспектива у нього може вималюватися дуже і дуже серйозно, тому що насправді уже еліти, які під санкціями Заходу, які сьогодні дуже серйозно втрачають, вони будуть думати про те, як зберегтися. І кожного дня Путін їм буде ставати все менше і менше потрібним. Справді дуже знаково, і я думаю, що великий смуток сьогодні панував в Кремлі після заяви Сі Цзіньпіня про майбутні стосунки Китаю і Сполучених Штатів. Людина, яка отримала карт-бланш на третій термін, яка має стабільну ситуацію всередині Китаю, зробила дуже важливу геополітичну заяву, і точно ця заява не сподобається Путіну, тому що очевидно, що публічно Путін викреслений із гравців глобального світу. І я думаю, що йому це сьогодні був ще один дуже і дуже серйозний удар. Тому чи закінчить Путін сьогодні, як мріють багато українців, і я в тому числі, чи закінчить він завтра свій життєвий шлях, це вже не так важливо. Сьогодні всі будуть думати, якою Росія буде після Путіна, якою і де буде місце Росії в геополітичному розкладі світу. І повірте, що в великій шахівниці її місце уже далеко не ферзя, а її місце вже перетворюється, як мінімум, до легких фігур. Дай Боже, щоб їхнє місце московитів перетворилось до пішака. Чи можемо ми спокійно почувати себе, як Україна, як українці? На жаль, ні, тому що звір, який загнаний в кут, обов'язково буде виставляти свої ікла. Тому, звичайно, що можуть бути і додаткові ракетні атаки, звичайно, що можуть бути і додаткова спроба операцій на сході України. Звичайно, може бути провокації з тим, що сьогодні він робить промоцію з так званою брудною ядерною зброєю. Тобто Путін буде робити провокації, це очевидно. Але глобально, я переконаний, світ сьогодні ставить великий хрест на ньому. І, звичайно, що світ використає цей шанс, щоб московити зникли як глобальні гравці з карти світу. Нам це, звичайно, на користь.
як повинна закінчитись війна. По-перше, деокупацію. По-друге, членством України в ЄС і НАТО, особливо важливо в НАТО. А по-третє, перетворенням Росії на карликову державу, в якої обов'язково світ має забрати оці ядерні ікла перестарілої, але на сьогоднішній момент існуючої ядерної зброї для шантажу всього світу. І це відбудеться. Тут дуже важливо, щоб ми не втратили певний психологічний аспект. Ми ж прекрасно розуміємо, яка буде масована атака на мізки українців, що от в армії нема кого воювати, тому вони повертають тих, хто сьогодні старше 60 років. Тут треба насправді провести дуже велику інформаційну кампанію і пояснити людям, чому це робиться і чому досвід цих людей є насправді дуже великий. З іншого боку, ну, на жаль, це не стосується певного складу, але я знаю, що є багато випадків, коли є погодження за окремим розпорядженням продовжувати військову службу і людям, які старші. Напевно, це точно треба подискутувати в Комітеті з питань національної оборони і безпеки і в першу чергу пояснити суспільству, чому, що це не від біди, а від того, що це є нова можливість, і тоді виносити вже в парламентську залу. Ну, це ж можна зробити на добровільній основі, так. В принципі, це не виникне питання у суспільства, якщо людина готова і йому здоров'я дозволяє, чому цього не робити? Якщо можна, я би хотів все-таки також дати коментар. Ми не повинні сприймати слова людей штибу статусу Буданова як відповіді учнів в школі, які повинні відповідати дуже чітко на запитання, і це запитання повинно бути правильне. Це відповідь політика, яку читають всі. Читають в Україні, і в Росії, але теж читають і в країні агресора. І так само заяви президента України. Сьогодні стосовно Херсону, те, що ви процитували, я вважаю, що це заява дуже виваженого державного діяча. І ми повинні розуміти, що ці заяви теж читають на Заході, в Україні і читають в країні агресора. Це елемент інформаційної війни, яку Україна крок за кроком вчиться теж проводити і вчиться проводити достатньо якісно. І тому завжди треба, коли ми чуємо такі заяви, завжди треба розуміти, що це заяви, які мають двох, трьох, а деколи і багатоходові наслідки. Але що стосується самого Кирила Буданова, я думаю, що тут ні в кого немає сумніву, що це людина величезної особистої відваги і мужності. Я переконаний, що пройде трішки часу і все одно буде написано, як людина такого статусу і такого звання особисто приймає участь в операціях українських спецслужб. Не тому, що, напевно, йому хочеться загинути, а тому, що йому треба показати приклад для своїх колег. Те, про що ви, Андрію, говорили, коли солдат вірить своєму командиру, коли солдат бачить, що командир іде разом з ним у бій і ризикує так само, як і він. Тоді український солдат, по-перше, вірить, а по-друге, він розуміє, що він справді воює в армії. Це почалося не зараз. Ну, певно, небагато людей знають, але про це варто сказати. Коли начальник генерального штабу, генерал армії Муженко під одним із аеропортів сів в танк і показав українським бійцям, що треба йти вперед, стріляти і перемагати. І так само ми сьогодні і обов'язково це почуємо про Кирила Буданова. Тому жодних претензій. Жодних до мужності, самовідданості і статусності цієї людини немає. Але те, що ці заяви, які робляться, це заяви, ну, які треба читати і треба розуміти, що вони мають різні наслідки і різні спрямування, я переконаний, що це очевидно. Олег Синютка, що прес-конференція хочу. Путіна, Олег Синютка, а далі Віталій Портніков спробує так експрес-аналіз того всього, що сказав Путін.
Але, на мою думку, бреше не тільки Путін. Це країна, яка побудована на брехні. І стосовно, от ми вже, мені здається, в українському суспільстві продискутували тематику про хороших русських. Уже це був наратив, який вкидався в український інформаційний простір. І після дискусії постало питання, на яке, я переконаний, відповідь очевидна. Скажіть, будь ласка, в Бучі гвалтував українських жінок і дітей Путін, в Маріуполі вбивав українських мешканців Путін. Це відповідальність також тих людей, які прийшли на територію України, вбивали, гвалтували, і за це вони повинні відповідати. Всі до одного. І це відповідальність, яку повинна нести країна-терорист. Не тільки один Путін. І мені видається, що ця дискусія вже була в українському суспільстві, і повертатись до неї не варто. І ще одна заява, яка сьогодні прозвучала, мені здається, що вона є дуже і дуже знаковою. Генеральний секретар НАТО Столтенберг сьогодні заявив про те, що НАТО не дозволить Росії перемогти в Україні. І буде допомагати до кінця, так. Тут дуже і дуже важлива заява. Тобто сьогодні Північно-Атлантичний оборонний альянс чітко позиціонував себе в тому, що НАТО як організація не дасть Росії перемогти. І я переконаний, що це ще один меседж, ще один наратив перед перемовинами Великої Двадцятки, які будуть відбуватися. І я переконаний, що ми, звичайно, повинні сподіватися в першу чергу на свої сили, на свої збройні сили, на свій народ, на свої можливості. Але ми теж повинні прекрасно розуміти, що така допомога і таке позиціонування наших партнерів – це шанс для України. Оце вікно можливостей, яке так рідко відкривається і яке таким вузьким буває, сьогодні знову привідкривається. Гріх будуть мати українські високопосадовці, якщо ми в ці привідкриті двері НАТО не війдемо уже і негайно.